Сумські контрабандисти трактором замітали сліди. У Краснопільському районі прикордонники затримали дві автівки без документів із нелегальним вантажем автозапчастин. Неподалік працював трактор, який робив борону на місці відбитків шин. Усіх порушників затримали, а вже за годину прикордонники поблизу затримали ще одну автівку із нелегальними автозапчастинами. Втім, без водія. Було затримано, виявлено, затримано автомобіль УАЗ російської реєстрації. Водія не було, скоріш за все, він помітив, що прикордонники, вдався до течії. Під час огляду автівки в ній також було виявлено велику кількість автомобільних запчастин.